Восьмий сезон проведення акції Всеукраїнським благодійним фондом «Серце до серця» подарував дитячій клінічній лікарні Полтави нове обладнання. Це офтальмологічний набір, мікропризмені елементи френеля, автоматичний проєктор знаків, набір пробних окулярних лінз та призм. Без ніяких націнок, без нічого дають нам якісь обладнання, якісь програми, якісь іде. Ми б їх купити за свої кошти ніколи б не могли, тому що воно дуже-дуже дорого. Устаткування передали до офтальмологічного відділення дитячої лікарні волонтери. Хоча, пригадують вони, провести акцію у 2014 році було складно. Через початок військових дій збір коштів думали навіть відмінити. Діти хворіють, їх треба лікувати, і про це не можна забувати. Щоб не було, кожен солдат повинен бути на своєму посту. І тому ми вирішили все ж проводити акцію і провели її. За результатами акції можу вам сказати, що по Україні ми зібрали 2 мільйони 700 тисяч гривень, по області це 181 тисяча гривень, з них 120 тисяч Кременчуг і 61 тисяча місто Полтава. Для Кременчука придбали лазерну систему. Акція об'єднала близько 10 тисяч людей, тому що це і учні шкіл, і студенти університетів, і бабусі. От у нас є приклад, одна старенька бабуся, вона кожного року приходить в фонд до нас і дає там якусь частинку. І ми вже теж чекаємо, щоб ця бабуся до нас прийшла на наступний рік, бо вона дуже старенька. І волонтери, і лікарі відзначають, українці та полтавці змінилися за останні 9 років, відколи «Серце до серця» проводять акції. Їм більше довіряють. Наприклад, у 2006-му на Полтавщині зібрали 3 тисячі гривень, а в 2014-му – у 60 разів більше. Обладнання, яке є в наших лікарнях, воно досить застаріле, і це єдиний шлях його поновити і хоч трішки допомогти нашим дітям. Плюс, щодо роботи з волонтерами, в цьому році у нас вперше в області стартує школа волонтера. Цей проєкт реалізується комунальною установою обласний молодіжний центр Полтавської обласної ради. Я думаю, що ті молоді люди, які захочуть пройти навчання в школі волонтерів, вони теж підключаться до того, аби бути волонтерами в рамках акції «Серце до серця». У 2015 році фонд проведе акцію «Врятуй життя дитині». Волонтери хочуть зібрати кошти для забезпечення реанімаційних відділень. Акцію планують з 1 по 26 квітня.